Організація «Чотири лапи Україна», що є представником Міжнародного благодійного фонду FOPOS International, працювала в Миколаєві протягом місяця. За цей час волонтери провели кампанію із відлову, стерилізації, вакцинації, від сказу та випуску безпритульних тварин. Директор організації Олександр Лістішина каже, всього стерилізували 400 тварин. Ми дуже вдячні активним містянам за їх відношення до тварин, а також за величезну допомогу від організації громадської «Фенікс», які координували весь процес по відлову, по привозу тварин на комунальне підприємство і обов'язкові реєстрації в нашій базі даних, які ми потім передамо місту, для того, щоб можна було користуватися даними надалі. Робота волонтерів відбувалась на базі КП «Центр захисту тварин». Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Віктор Лінник каже, попри важкий матеріальний стан, у підприємства є потенціал. Окремо дякуємо товариству «Чотири лапи України», які до нас сьогодні, які завітали до нас, громадським організаціям зоозахисним, в тому числі «Фенікс», які допомагають нам співпрацювати, прилаштовувати тварин, працювати з адопцією. Завдяки їм, тобто ми максимально сильно збільшуємо потужність нашого підприємства, що в цілому збільшить показник по місту та сприятиме врегулюванню чисельності тварин в нашому місті. Стерилізовані собаки отримали особисті ідентифікаційні номери, внесені до бази даних. По завершенню проекту вся інформація передається місту. При необхідності в електронній картотеці можна легко знайти дані про тварину, коли вона була стерилізована і вакцинована. Співпраця з комунальним підприємством з ТОВ «Чотири лапи Україна» і з нашою організацією була дуже налагоджена. Мені сподобалося цього разу. Було дуже все просто, зрозуміло, ясно, і кожен крок був виважений і спланований заздалегідь. Це було дуже зручно. Я сподіваюся, що це тільки початок, і співпраця буде ще кращою і більшою. І розуміючи необхідність скорочення чисельності безпритульних тварин у нашому місті, ми з нашою організацією разом з ТОВ «Чотири лапи Україна» та, звичайно, з містом хочемо провести найближчим часом акцію з прилаштування тварин. Олександра Лістішина каже, з минулого року Міжнародний фонд FOPOS International шукав місто, в якому можна побудувати стерилізаційний центр. А після того, як міська рада Миколаєва ухвалила програму чисельності безпритульних тварин за принципом ОСВ, волонтери вирішили побудувати ветклініку саме в нашому місті. Що це дасть місту? Це дасть місту безкоштовну стерилізацію, тому що це все буде покриватися Міжнародним благодійним фондом, великої кількості безпритульних собак та котів. Ми плануємо також продовжувати співпрацювати з організацією «Фенікс». Ми підписали з ними меморандум про співпрацю, про те, що дуже багато, я сподіваюся, даних тварин підуть в адопцію, тобто знайдуть люблячі домівки і сім'ї. Реалізація проєкту розрахована на найближчі 3 роки. Наталія Якобсон, Олег Усаїнов, ДМСН.